запрошували. Шилівка. І Шилівка. Ну, я Тарасику вас і побачив, Шилівка. Шилівка не буде. У них сесія. У них сесія на Ну, запрошували всіх для того, щоб сьогодні нам провести громадське слухання з розгляду містобудівної документації або генеральний план, оновлений план зонування території міста, історико-архітектурний опорний план. Питання дуже актуальне, це для нас. Дуже багато у нас виникало проблем, зв'язку з тим, що у нас немає генерального плану міста, ми не могли далі рухатися ні питання виділення земельних ділянок під будівництво, ні будівництва якихось інших промислових об'єктів. Тобто нанеслося ціла низка питань, які ми не могли вирішувати. Сьогодні до нас, 10 січня на офіційному веб-сайті міської ради та друкованих засобах масової інформації було оприлюднено повідомлення про початок процедури розгляду та врахування пропозицій громадськості у проєкті містобудівної документації, відповідно до якого пропозиції та зауваження приймаються в письмовому вигляді протягом місяця з дня публікування цього повідомлення. Ну, мені на сьогодні невідомо, чи такі пропозиції надходили, чи ні. Ні, не було. Пропозицій, на жаль, ніяких не надійшло. Сьогодні наше громадське слухання зареєстровано 57 чоловік. Я думаю, що з реєстрацією ми будемо продовжувати і далі, які мають право обговорити наш генеральний план, послухати наших виконавців, що вони нам пропонують, задати їм запитання, а вони можуть бути і в письмовій, і в усній формі. Але просив би до всіх, щоб питання були конструктивні, чіткі, короткі, тому що час у нас є завжди обмаль, щоб вони були зрозумілі для тих людей, які доповідали, що ви хочете конкретно почути. Сьогодні у нас на громадських слуханнях присутні. А це колектив, авторський колектив з розробки генерального плану та плану зонування території. Це головний архітектор проєкту, редактор технічних наук Алікова Анна Вітовна. Будь ласка. Може, неправильно знав? Ось цей кандидат, що не здивувався, він же не говорить таке. Правда. У мене так написано, мені приємно. Правда. Провідний архітектор Алікова Людмила Костянтинівна. Певно, що в неї а також керівник групи з розробки економічної частини та геоінформаційного забезпечення Нестеренко Анна Яшкова. Шановні колеги, нам треба для того, щоб повноцінно пройти ці слухання, обрати голову і секретаря цих наших громадських слухань. Може, які пропозиції будуть? Шановні колеги, в мене пропозиція все-таки доручити вести ці громадські слухання секретарю міської ради Перехрест Галині Васильівні. Інші пропозиції будуть? Я прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримали? Дякую, рішення прийнято. Галина Васильівна, будь ласка, займайте місце президії. А також треба нам обрати ще секретаря наших громадських слухань. Які будуть пропозиції щодо секретаря? Треба записати протокол, записати, хто що говорив. Не буде пропозиції? Я пропоную Шебеду Олену Володимирівну, вона головний спеціаліст загального відділу апарату Зіньківської міської ради, яка сформує всі ці пропозиції, ваші запитання і на фіні видасть протокол нашого засідання. Інші пропозиції будуть? Прошу проголосувати. Хто за те, щоб Шебеда Олена Володимирівна була секретарем наших зборів? Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. І для того, щоб наші збори були правомочними, і ми могли підрахувати точну кількість голосів, хто буде за, хто проти, а можливо такі моменти по деяких питаннях, треба обрати нам лічильну комісію. У мене пропозиція обрати з апарату, це Кривошей Лідія Григорівна і Москвит Олена Григорівна. Покажіть, будь ласка, де ви є. Оце вони будуть рахувати голоси, як ми будемо голосувати за те чи інше питання. Інші пропозиції будуть? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримали. Дякую, рішення. Ну, передаємо повноваження голові зборів. Васильівні, будь ласка. Продовжуємо нашу роботу, слухання громадських, проведення слухання громадських. Порядок денний. На громадське слухання виноситься 5 питань. Перше питання. Затвердження регламенту проведення громадських слухань. Друге питання. Презентація основних рішень генплану. Третє питання. Презентація плану зонування території. Презентація історико-архітектурного опорного плану.
І завершаючи п'яте підведення підсумків закриття засідання. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Утримався, проти, одноголосно. Продовжуємо роботу. Значить, переходимо до наступного питання. Презентація основних рішень генплану. Доповідає головний архітектор проєкту Айлікова Ганна Вітовдівна, Український державний науково-дослідний інститут Діпроміс імені Юрія Білоконя. Прошу вас. Регламент ж не затверджений. Ой, ще вибачаюся. Друге питання, потрібно затвердити регламент. Для ведення громадських слухань, для доповіді з презентації генерального плану 30 чи десь відвести 30-35 хвилин. Для доповіді з презентації плану зонування до 15 хвилин. Для презентації історико-архітектурного опорного плану до 15 хвилин. І для виступів в обговоренні до 3 хвилин. Хто за даний регламент, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Одноголосно. Анна Вітусівна, прошу вас. Добре, шановне товариство, дуже добре, що цілий у нас сьогодні зал тут присутній. Я почну з того, що нагадаю вам, я без сумніву думаю, що ви знаєте, що таке генеральний план, а хто не знає, для того я сьогодні трошечки нагадаю, що таке генеральний план, його значення, і потім перейдемо до того, які рішення прийняті в генеральному плані. Я вважаю, що постараюсь вам максимально стисло доповісти, що таке генеральний план, які рішення прийняті, і більш розширено зупинитися на питаннях, які ви нам задасте. Тому що генеральний план, відповідно до закону про регулювання містобудівної діяльності, це основний документ на місцевому рівні, який, в принципі, безстроковий. Розробляється цей генеральний план і виділяється в цьому генеральному плані 3 етапи. Перший етап – це 37 років, тобто найближча ваша перспектива. Другий етап – це до 20 років, приблизно, як ви бачите, розвиток міста на перспективу 20 років. І останній, так як ми називаємо, це стратегічна перспектива, тобто немає терміну дії. Раніше термін дії був обмежений і 20-25 років, і саме діючий генеральний план попередній був розроблений в 1991 році Харківським інститутом, і там ті рішення, які були прийняті свого часу, на жаль, чи на радість, важко сказати, вони на сьогодні вже не є актуальними. Ви знаєте, що за цей час у нас надзвичайно великі зміни відбулися в наших юридичних законах, помінялася нормативна правова база, помінялися підходи до розроблення любого містобудівного документу. І хочу ще вам нагадати таку цікаву річ, що в принципі вся містобудівна документація у нас поділяється на 3 рівні. Перший рівень, мало про який хто знає, це генеральна схема планування територій всієї України, яка визначає, в принципі, місце України в системі міжнародних територій. Другий рівень – це схеми планування окремих областей України і окремих районів адміністративних України. І саме принцип планування Полтавської області, яка була виконана свого часу, лягає в розвиток любого документа місцевого рівня. А до місцевого рівня на сьогоднішній день відносяться поки що 2, буде ще трошки 3. Значить, основний документ місцевого рівня – це генеральний план населеного пункту. Другий документ – детальний план населеного пункту, який розробляється у відповідності до генерального плану. Третій документ місцевого рівня по сьогоднішньому законодавству – це план зонування території. І, в принципі, на сьогодні вирішується питання, що з'являється ще один документ місцевого рівня. Зараз законопроект про його наявність внесений в Верховну Раду. Це буде називатися комплексний план розвитку об'єднаної територіальної громади. От на сьогодні працюють 3, значить 4-й зараз знаходиться в розробці. Про що я хочу сказати? Що місцевий рівень, що означає? Місцевий рівень – це означає, що ми повинні врахувати всі ті рішення, які були закладені в схемі планування вищого рівня. От якраз фрагмент
схеми планування території Полтавської області перед вами. І тут Зіньків визначений, по-перше, ця зелена лінія, яку ви бачите, це лінія, на якій сказано, що у нас Зіньків входить до рекреаційних територій регіонального значення, тобто напрямок розвитку міста, він має першочергове значення це рекреаційного, друге, сам Зіньків синій, ви бачите, він позначений, друга ця рамочка, це означає, що в самій схемі планування території Зіньків передбачений як територія першочергового розвитку. З чим це пов'язано? Звичайно, ви розумієте, що на сьогоднішній день у нас не така проста економічна, екологічна, демографічна проблеми, і їх в будь-якому випадку повинна вирішувати містобудівна документація. Стосовно складу і змісту містобудівної документації, у нас розроблено разом зі схемами інженерно-технічних заходів цивільного захисту і оборони, виходить у нас 14 схем, 2 з них закриті, це стосується цивільного захисту. Всі останні схеми, а їх, виходить, 12, вони є у вільному доступі, і ви всі ці схеми, сьогодні я вам їх представлю, і всі ці схеми, вони супровідні, або можна сказати навпаки, у нас є текстова частина і графічна частина, вони між собою повністю координуються. І якщо ми розглядаємо якісь питання, які мають відношення до розвитку населеного пункту, то обов'язково ці питання відображені в графічній частині. Тобто це, як нас інколи кажуть, це просто картинка. Це не просто картинка. Це картинка, можна сказати, умовно, це графічна робота, яка на сьогоднішній день повинна знаходитися в містобудівному кадастрі. Всі рішення нашої документації містобудівної знаходяться в містобудівному кадастрі, будуть зареєстровані там, і вони стають вашим місцевим законом. Чому я на це зауважую? Тому що якщо в місті немає містобудівної документації, бо в будь-якому іншому населеному пункті немає містобудівної документації, то в принципі, як правильно тут сказали, на сьогоднішній день неможливо ні виділення ділянки, ні зміни функціонального призначення, ні будь-якої містобудівної, будівельної чи іншої діяльності на території міста. Тому я дуже прошу вас, після того, як я вам доповім основні тези розвитку населеного пункту, включитися в процес, тому що це ваше майбутнє. Я завжди кажу, що ми приїхали, вам доповіли і поїхали. Вам потім з цим документом жити, вам по цьому документу потрібно обов'язково робити основні положення вашого соціально-економічного іншого розвитку населеного пункту. Того на сьогоднішній день дуже приємно, що є такий вид, скажімо, робіт, який сьогодні ми тут робимо, це обговорення містобудівного документу. Він у нас, як то кажуть, юридично, ми його виконали. Але всі ті зауваження, які сьогодні ви скажете, якщо вони в рамках законодавства, то щось є зауваження, так, то ми обов'язково врахуємо. А якщо якісь зауваження або пропозиції ми не зможемо врахувати, то відповідно до законодавства України ми повинні будемо вам дати роз'яснення, чому саме ми їх не можемо врахувати. Ще хочу сказати наступне, що генеральний план населеного пункту – це документ, відповідно якого розробляється план зонування території і любі детальні плани на території населеного пункту. Крім того, межа перспективна, яка буде затверджена в генеральному плані, вона лягає в основу землевпорядної документації і відповідно змінюються межі населеного пункту. Тобто без прийнятого генерального плану у нас неможливо далі проводити роботу. Є ще один документ, і ви повинні про це знати, хочу вам сказати, що з жовтня 2018 року вступив в силу такий документ, який називається стратегічна екологічна оцінка містобудівної документації. Є навіть закон про стратегічну екологічну оцінку. Нащо цей закон, і це трактується як розділ до генерального плану. Зараз якраз у нас ця робота замовлена, тому що трошечки піде після генерального плану. Ми виконуємо, що означає ця робота. Ця робота оцінює рішення, які прийняті в генеральному плані з точки зору екологічних проблем. Тобто, яким чином ті питання, які ми сьогодні будемо з вами розглядати, будуть впливати чи на покращення, чи на погіршення певної обстановки на території населеного пункту.
Ну, в принципі, все, що я хотіла вам сказати по містобудівній документації, я сказала. Тепер будемо безпосередньо дивитися ті схеми і ті питання, які у нас розглядалися в нашому генеральному плані. Він так називається генеральний план оновлення. Ну, по-хорошому, це повний генеральний план. А чому оновлення? В зв'язку з тим, що у нас попередньо всі генеральні плани розроблялися, скажімо, в паперовому вигляді або на паперовій топографічній карті. На сьогоднішній день у нас виконано на електронній топографічній основі в масштабі 1/2000. І зроблено це, по-перше, для того, щоб це була єдина підоснова для населеного пункту, яка потім буде інтегрована в містобудівний кадастр і буде інтегрована в рішення схеми планування Полтавської області, тобто це єдина така карта ступенева. Так. І з іншого боку, ви повинні розуміти, що всі ті дії, які відбуваються на сьогоднішній день на території міста, повинні моніторитися, тобто вноситися в цю електронну карту, єдину базову карту, щоб не було так, що одна служба, наприклад, вирішує свою проблему на якомусь папірці, друга на іншому папірці, третя нічого не дає, четверта дає все, а потім, коли ми зводимо це все докупи, то виясняється, що перша, друга служба, вони не координують між собою. І купаючи, допустим, там якусь яму для газу, ви натикаєтесь на водопровідну трубу, все летить і так далі, це таке буває. То ця єдина підоснова дає можливість звести всі рішення, які приймаються на території міста. По-перше, вона інформативна, вона показує, де що буде відбуватися, де що у нас є сьогодні. І крім всього іншого, любі зміни на території міста, які пов'язані з розвитком інженерії, транспорту, будівництва і так далі, повинні відображатись, тобто моніторитися на цій підоснові. Забула вам сказати, що у нас зміни до генерального плану вносяться один раз в 5 років. Тобто, якщо ви сьогодні приймаєте цей генеральний план, будьте готові до того, що наступні 5 років ніяких змін не відбудеться. Є винятки, які, наприклад, як то кажуть, можуть бути по моніторингу ситуації, яка відбулася. Так, наприклад, у нас відбувалося внесення позачергово в інші генеральні плани, коли виділялися ділянки під АТО. Значить, є рішення розміщення об'єктів державного значення, це тоді по постанові Кабінету міністрів виділяється, значить, приймається рішення про внесення позачергових змін до генерального плану. Але будьте надзвичайно уважні в тому плані, що якщо є сьогодні пропозиції, які можна внести до генерального плану, поки ми з вами робимо, поки у нас відбуваються громадські слухання, то ми саме на цьому етапі повинні їх внести. Тому що після того, як генеральний план пройде містобудівну раду, пройде експертизу, буде затверджений як документ, з яким потрібно робити, наступне внесення змін відбутися може лише через 5 років. Я для чого вас це інформую? Для того, щоб ви так більш активно включилися в цей процес. Особливо це стосується тих інвесторів або тих, хто хоче щось поміняти. І ще сьогодні можна це зробити, а вже після того, як воно буде затверджено, то це буде велика проблема. І цю проблему вам не потрібно собі створювати, тому що у вас є можливість на протязі місяця всі ці питання вирішити. Значить, тепер я просто ще розповім, як в принципі розробляється генеральний план і буду вам давати ілюстрації, що зроблено в цьому генеральному плані, які проблеми були вирішені. Ще раз повторюсь, що зараз ви побачите графічну частину генерального плану. Все це у нас супровідна, є у нас отака записка. Вона також буде знаходитися, я не знаю, чи в архітектурі, чи в міській раді. Значить, ось все, що стосується розвитку населеного пункту, і таблиці, і розрахунки, і чого ми прийняли таке чи інше рішення, і яке ми рішення, на підставі чого ми прийняли, воно знаходиться в цій книзі, і будь-який громадянин, який захоче з цим ознайомитися, він має повне право прийти, попросити, щоб йому показали, донесли цю інформацію. Тут є також ілюстрації, тобто це, що стосується питань, відповідно, інформативності цієї документації. Ну, ще раз повторюсь, от перший слайд у нас показував, яке саме місце у нас міста Зіньків в системі територій прилеглих, ну це вже інший слайд, значить попередній слайд, в системі територій
прилеглих, плюс в системи рішень, які були прийняті в Полтавській області. Потім у нас почалася, і ми виконали цю роботу, ми збираємо вихідні дані стосовно того, що дійсно відбувається у вас на території міста. На топографічну карту, будь ласка, збільшіть трошечки, нанесені абсолютно всі ті об'єкти, які у вас знаходяться на території. Нанесені парки, нанесені кладовища, нанесені комунальні якісь об'єкти, нанесені підприємства. Тут є умовні позначення. Ви вибачте, що я вам так подробно розказую, для того, щоб ви орієнтувалися в цій документації, яку я маю надію все-таки подивитись. Покажіть, будь ласка, значить, там є умовні позначення, які нам показують, що, який колір мається на увазі. Крім всього іншого, там є експлікація. Це тобто перелік тих об'єктів, які знаходяться на території міста. Якщо ви бачите там циферку 2, наприклад, вона відповідає, там, наприклад, що це за об'єкт, де він розташований, а колір пофарбованої території, це означає, що ця територія означає. Генеральний план дає територіальні, це називається функціональна належність території по переважних функціях використання. Це може бути житлова забудова, вона ще і по-іншому називається сейбична забудова, там, яка включає в себе ще дитячі садки. Фіолетовим це в основному виробнича територія. Ось 41 це у вас там лікарняні заклади. Зеленим у нас 4 вибачаю. Зеленим кольором це ваші парки, які знаходяться. Червоним кольором це громадські об'єкти, які знаходяться по вулиці Воздвиженській, які у вас мають в центральній частині. Значить, після того, як ми вивчаємо цей об'єкт, і ще хочу вам сказати, що там є, ось бачите, такі лінії санітарно-захисні зони. Це санітарно-захисні зони від діючих кладовищ 300 метрів. Ви можете бачити, що туди потрапило і які там наслідки з того, що вони туди потрапило. Тобто всю територію, як то кажуть, в межах існуючої межі міста ми повністю розложили по функції. Там багатоповерхова забудова, малоповерхова забудова і так далі, і так далі, і так далі. Плюс у нас ще є значить, розділ, який описує, які об'єкти існують на території міста, які, чи достатньо, наприклад, закладів громадських за обслуговування міста, чи достатньо у нас забезпечення площею квартир, чи достатньо у нас, скажімо, води, чи достатньо у нас каналізації, чи всіх інженерних об'єктів і так далі, і так далі. Це у нас називається аналітична частина, і це все розписано. І в результаті є ще такий висновок, який називається планувальна характеристика населеного пункту. Які, допустимо, недоліки у вас є, які переваги населеного пункту і що з цим на подальше потрібно робити. Знаєте, це як ми завжди кажемо, як ви приходите до лікаря, так, значить, у нас є анамнез, який ми ставимо, що у вас є перевагою, що у вас є недоліком, а ось рішення генерального плану кажуть, які, скажімо, рецепти ми вам виписуємо для того, щоб можна було йти в тому напрямку, щоб забезпечити нормальне, безперешкодне існування на території населеного пункту. Значить, після того, як ми з вами вияснили, які у нас чуть-чуть більше, які у нас недоліки. Ну, з одної сторони, це називається планувальна структура населеного пункту. Що значить? Значить, це у нас є планувальний каркас, так називаємо, це наші вулиці, основні вулиці, дороги, які проходять по населеному пункту, річка, яка у вас протікає. Значить, і що ми можемо сказати? Що у нас досить і простий, і складний, значить, у нас планувальна організація населеного пункту. Проста того, що нібито в нас дуже гарне транспортне забезпечення з усіх сторін, у нас приходять дороги, підходять. І складна, тому що в нас є така річка Ташань, яка у нас розділяє на дві частини, і ці частини потребують з'єднання для того, щоб можна було далі нормально жити. Значить, дивимося далі. У нас в території населеного пункту є багато, скажімо, вкраплень цих фіолетових. Це виробничі території, це промислові території, які складські території, які можуть нам створювати проблеми по існуванню. Тому що кожна ця територія, а у нас є така схема планувальних обмежень, ми зараз подивимося на неї, значить, яка є закон, який говорить, що саме в зонах, в яких ми хочемо щось розмістити від складських
кладовищ і так далі, значить, в цих зонах нічого взагалі не можна розміщувати, житла, не можна робити нових будинків, не можна і так далі, там цілий перелік. От, то наша значить, задача зменшити ці зони або перепрофілювати якимось чином ці виробництва. Ну і звичайно, як не дивно, це завжди звучить, але у нас не вистачає зелених насаджень загального користування. Сквери, парки, які у вас сьогодні існують, це якраз ті зелені насадження загального користування, і у нас на сьогодні, якщо у нас 11, то нам треба 15 досягнути, для того, щоб метрів квадратних на особу, для того, щоб це вважалося нормативно досягнено цієї норми. Що ще у нас проблема є? Серйозна проблема у нас пов'язана з кладовищами. Вони знаходяться у вас діючі, одне закрите, значить всі 3 діючих, і там є проблема, і ці проблеми ми повинні вирішувати якраз на рівні генерального плану. Тобто в генеральному плані ми повинні вам запропонувати, де саме можна розмістити кладовище для того, щоб у вас не було цих проблем, які існують по всій. Почекайте ще трошечки. Значить, давайте я вас закінчу, потім будемо з вами дискутувати. Чому? Я вам розкажу, я можу цього не розказувати, я можу просто вам, як то кажуть, ткнути, де ми що прийняли. Але я хочу, щоб ви розуміли, чому ми це робимо. Не просто так. Тобто це аналіз, і в нас велика, як я з Троє приїхала, це значить, що ми втрьох працювали. У нас працює, допустим, осіб 20 над такими от генеральними планами. Єдине, хто у нас сьогодні не дуже працює, це наші демографи. Тому що демографи – це ті, які передбачають, як буде населення зростати чи зменшуватися. Як правило, ми повинні рахувати, значить, населення, виходячи з того прогнозу, який роблять демографи. Ну, якщо виходячи з того прогнозу, то нам взагалі вже нічого і не потрібно. Тому що ви знаєте, що у нас потихеньку це схлопується. Ну, ми оптимісти. Ми вважаємо, що у вас є потенціал, і ми дивимося на ті території, які сьогодні вільні від забудови на території в межах населеного пункту, які можуть звільнитися, якщо ми якось реконструюємо якісь території, які, в принципі, можна використати для розміщення житла. Ще ми дивимося на те, яка у нас черга на отримання житла. І виходячи з цих позицій, у нас була розроблена модель генерального плану. Ми її пересилали сюди, значить, ми тут говорили з міською радою, значить, що робить ця модель. Значить, нащо вона взагалі потрібна? Це основа для розробки самого креслення генерального плану, по якому ми потім будемо з вами багато років працювати. Значить, що в цій моделі? Це, знаєте, як ескіз. Це коли там шиють, я не знаю, чи щось там платять, чи щось там прикидають, роблять ескіз. Те саме оце у нас. Значить, тут виділені території, де ми пропонуємо, ну, звичайно, основні вулиці. Ми пропонуємо, ось яскравим таким фіолетовим кольором, значить, нові промислові якісь виробництва екологічно чисті. Ми пропонуємо розміщення 2 кладовищ. От, будь ласка, покажіть одне і друге, це ми зараз будемо про них говорити вже в генеральному плані. Пропонуємо в основному ще розвиток житлової забудови в тих місцях, яка вона може в принципі бути. Це модель, тобто це ідеал, до якого ми повинні таким чином чи іншим чином досягти його. Але досягати ми його будемо в 3 рівнях. Я вам нагадаю, що є перший етап освоєння території, це 3-7 років. Це у нас називається перший етап. Другий етап – це освоєння до 20 років, що ми бачимо, що там може відбутися. І третій етап – це у нас стратегічна перспектива. Якщо побачите уважно, то всі ці ділянки жовті, а це жовті такі оранжеві, покажіть, будь ласка, може трошки ближче, ось, значить, вони показані більш яскравими, і номерочки там стоять, це ділянки можливої перспективної забудови, які поділені на 3 етапи, перший, другий, третій, які я назвала. І, значить, вони поділені крім всього іншого. Ось ділянка 17 – це багатоквартирна забудова, ділянка 9 – це садибна забудова. І якщо внизу, якщо зараз ми трошки підійдемо, то це ділянки, які можуть бути освоєні на першу чергу, ділянка номер 3, це власне ті ділянки, які вже роздані міською радою, які ми приймаємо як факт і використовуємо в своїх підрахунках, то ті інші ділянки ми дивимося на перспективу. Ось, наприклад, ділянка 14, 12, 13, вони передбачені на далеку перспективу,
вони можуть, чому ми це передбачаємо? По-перше, ще раз нагадаю, тому що у нас безстроковий генеральний план. Якщо виникне необхідність освоїти першими ці ділянки, то ви маєте право їх освоювати. Якщо першими ті, які намітили, ви маєте право. Тобто у вас є можливість вибору. Є можливість вибору освоєння цих ділянок під перспективну забудову. Плюс тип забудови, плюс ми тут показуємо, де можна розмістити основні центри обслуговування, в тому числі дитячі дошкільні заклади. Один у вас не вистачає, все останнє у вас досить гарно забезпечено. Плюс які вулиці ми повинні або нові побудувати, от як в районах там нової забудови наверху у нас ідуть, так? Або ми повинні реконструювати, або якісь такі вигляди посилити, тобто частково реконструювати, освітлення забезпечити і так далі. І це все відображено на моделі. Цю модель ми подавали в міську раду. Значить, міська рада дивилась на цю модель і вже там давала нам свої певні зауваження. І вже на основі цієї моделі у нас було, ну ще й зелені, самі розумієте, що все, всі ці території, які на сьогодні у нас вздовж Ташані, то потрібно озеленити, десь там є озеленення передбачено, десь ми пропонуємо. І плюс ще на цій моделі у нас довго велися розмови про те саме, які території можна включити до населеного пункту, є доцільність включення цих, а які не потребують. Наприклад, зараз знову вийшов державні будівельні норми, які називаються планування та забудова населених пунктів, і там прямим текстом сказано, що нове кладовище не може бути в межах населеного пункту. Тому, наприклад, нове кладовище, яке ми тут показуємо, воно знаходиться поза межами населеного пункту, і ми туди його не включаємо. От, є інші питання, значить, у нас є пропозиції, і залишились вони в генеральному плані, які пропонують нам розміщення, ну скажімо, нетрадиційних видів енергетики, це мається на увазі поля сонячних батарей або фотоелементів, вони таким сірим кольором показано. І це є інвестиційні пропозиції, які ми можемо потім виставляти вже для тих, хто прийде і захоче десь розміщувати. Як часто буває, приходить інвестор, каже, я хочу. І вибирає те місце, яке, в принципі, як то кажуть, не підходить для розміщення цих елементів. Ми зарані пропонуємо, де воно може бути. Якщо прийде інвестор до вас, то можна сказати, що вибираєте ось тут, отут, отут, відповідно до містобудівної документації. Значить, це модель. Наступне, що там у нас, я вже не пам'ятаю. Да, значить, оце основне креслення. Ось уже на базі цієї моделі виконується основне креслення генерального плану. Значить, тут промальовані вже більш детально всі елементи, ті, які були прийняті в моделі, в тому числі і санітарно-захисні зони, і нові кладовища. І ці яскраво-фіолетові – це нові виробництва, які, в принципі, та ферма, яка у вас в Юнадії, не знаю, вона реанімується, ми її в Мечика вже не включали, але можна там прийняти рішення про те, що там люди все-таки будуть працювати. Значить, потім у нас є елементи, які ми показуємо, де багатоквартирна забудова, ось тут у нас може знаходитися, де може знаходитися садибна забудова. І ось я хочу звернути увагу ще на ці зелені простори, які є, вони озеленюються. І, в принципі, вздовж річка ця не може, так би, заплава річки не може бути забудована, тому що це по законодавству, але частково вона може бути використана як лугопарки, лісопарки. Зона рекреації у вас сформована якраз на цьому каніні, якщо ви бачите, там, де ваші пляжі, більш серйозно. Розглянути питання розміщення інших елементів населеного пункту. Наприклад, ось у нас вздовж дороги, яка у вас іде окружною, це елементи логістики, які ми пропонуємо використати на території під розміщення логістики. Є елементи, я хочу показати ще там, де у нас є звалище, там очисні споруди, є пропозиції по вдосконаленню цих територій для того, щоб привести їх у відповідний, вже скажімо, вигляд і можливість їх використовувати в подальшому. Тобто тут розроблені, використані всі елементи, які у вас на сьогоднішній день є, і ті, які ми пропонуємо для того, щоб можна було їх використати в подальшому, і можна було зрозуміти, яким чином і де що ми можемо будувати. Хочу ще звернути увагу на саме північну частину, там, де у нас є рекреаційна зона.
Значить, ми також включаємо, це синім, якщо ви бачите, синім це у нас існуюча межа. Да, оце існуюча межа. Це, що ми пропонуємо прирізати до міста частково з метою організації там якраз рекреаційної зони. І тут можуть бути варіанти, тому що це зона, скажімо, короткочасного використання відпочинку. Там є свої проблеми, можемо зараз про них ще проговорити. Ну і далі, коли ми вирішили вже, яким чином і де буде розподілятися територія, де пройдуть нові у нас дороги, де у нас розміститься житло на всі вигляди і перспективні види планування, що повинні бути закриті кладовища, які сьогодні діють, але знаходяться в місті і вони впливають якимось чином на сельбищні території, то потім уже у нас наступна частина – це обслуговування всіх територій інженерними комунікаціями, транспортними комунікаціями. Значить, це схема, яка в нас повинна бути. Ось у нас схема розвитку транспорту та транспортних магістралей. Значить, це основні магістральні вулиці, по яких буде проходити транспорт. Тут умовними позначеннями показано і перспективні вулиці, і ті, які потрібно реконструювати, і ті, які потрібно, бачите, такими переривистими кусочками, які треба побудувати. На цій схемі показано, де ми розміщуємо нові СТО, де ми розміщуємо нові об'єкти обслуговування транспорту, де у нас як можна яким чином використати території, які на сьогоднішній день існують, ну і так далі. Наступна схема, я ще свій час ще трошечки немає часу. Наступна схема це у нас, що там у нас, да, це значить одне з серйозних питань. Я тут вже чула коментарі, що у нас по воді тут є питання, по каналізації питання. Так ось якраз це схема розвитку міських мереж водопроводу та каналізації. Є наступна схема, це що там у нас, да, інженерна підготовка, по-моєму, да? Існуючі планувальні обмеження, це коли ми приймали рішення, де що можна розмістити. Ось на вашій території діють планувальні обмеження від об'єктів, які існують на сьогоднішній день, від річки, водоохоронна зона там та зона заплави, від свердловин, які постачають вам воду. Є крутосхили, є інші об'єкти, це все те, що може впливати в подальшому на розвиток любих територій і те, що буде впливати на прийняття рішень по інженерній підготовці території. Наступна схема, це у нас тут якраз є інженерна підготовка території. Да, значить, це схема інженерної підготовки території, де на основі тих існуючих планувальних обмежень, тобто що таке планувальне обмеження? Це обмеження на території, якимось чином впливає на територію. Тобто ви живете, наприклад, в території, яка підтоплюється. То що потрібно зробити, щоб вона не підтоплювалася? Тут і розчистка русел рік, тут і водопониження, тут і інженерні якісь заходи, я сказати, мероприємства, такого слова немає, заходи. І все інше, все це також повністю і мости, і дамби, і все це прописано у нас, яким чи навіть трошечки пораховано на першу чергу, скільки це може коштувати. Наступне креслення, що там у нас? Чи це вже все, так? Да. Ну і відповідно до тих рішень, які ми прийняли вже в своєму генеральному плані, це схема планувальних обмежень на перспективу. Побачите, що тут у нас з'явилися нові кладовища, зато скоротилися зони від існуючих кладовищ. Є частина об'єктів, які повинні скоротити свої зони для того, щоб вони існували на території міста. Ну і в принципі по кожному об'єкту тут надається пропозиції, тобто описується, скажімо, той рецепт, що потрібно зробити для того, щоб нормально реалізувати рішення генерального плану. Ну, мабуть, все, так? Чи ще є одна схема? Да, ну це інженерна підготовка, це у нас енергетика, це да, газ, тепло, електрика, ці всі схеми також у нас розроблені і кожен може знайомитися, які у нас перспективи. Єдине, що я хочу сказати, що в генеральному плані, значить, виконується креслення в масштабі 1 п'ятитисячна. Що це означає? 1 сантиметр на плані – це 50 метрів.
щоб ви розуміли, що на підставі генерального плану ніхто вам не видасть містобудівні умови обмеження. Для цього є інші види документації, а власне це зонінг і детальні плани території. Але без існування затвердженого генерального плану не можуть бути розроблені ті документи, і в будь-якому випадку ви не зможете отримати містобудівних умов обмежень для того, щоб можна було зробити щось на території міста. Ну, по генеральному плану я справлюся. Так. Що питання якісь так? Чи зони зараз може? Дозвольте подякувати за змістовну Такі ще не доповідь. все, я ще не Приємно бачити професіонала перед собою. Я надіюсь, всім сподобалось. Таке запитання. Я як депутат міської ради, і в мене тут цілий перечень питань від виборців. Через те прошу регламент трошки якось вирівняти, щоб ми всі отримали відповідь на ті запитання, які є. Будь ласка, перше питання. Скільки коштує цей план для міської ради? 4 тисячі. Хорошо, ладно. Ні, я чесно кажу, не Хорошо. пам'ятаю. Тоді саме по Ну, не вашій мільйон коштує. по вашій темі. Навіть не півмільйона. Скажіть, будь ласка, як професіонал, оце зараз затверджується план, генеральний план, і по ньому вже далі будемо ми жити як громада Зіньківська. Ви знаєте, що у нас пройшли вибори буквально недавно, і до нас приєдналося ще проценти. Це доповнення до генерального плану, і який смисл сьогодні затверджувати цей план, коли у нас вже приєдналася ще одна одиниця, і в цьому ж році у нас будуть ще вибори по ну, в общем, там які конструктивні якісь там плани, приєднання громад. Як це буде впливати сьогоднішнє прийняття цього плану, як вплине на оті подальші? Це знову буде слідуючий генплан, чи його можна продовжити? Давайте я вам розповім. Пам'ятаєте, я вам казала, що на сьогоднішній день у нас є 3 види документації. Генеральний план, план зонування території, детальні плани території. І зараз обговорюється питання про комплексні плани розвитку територіальних громад, то, що ви казали. Але воно ще не є законним. Але в тому плані територіальних громад, значить, я не знаю, які там останні, я не бачила, це 2280 останній законопроект, бо ми давали до нього правки. Значить, передбачається, що на всю територіальну громаду повинні передбачатися, я так маю на увазі, розробляється схема, ну такі плани зараз, він схема називається, він план в 10-тисячному масштабі. Але кожен населений пункт повинен мати, в принципі, свій генеральний план. То задача цього комплексного плану розвитку територіальних громад – це питання освоєння території між населеними пунктами. Якби у вас були оті 26 сіл, уже мали свій генеральний план, то вони на схему, на одну загальну наносяться. Зараз там є питання, в якому масштабі, але це не від мене зараз залежить, там вирішується. Між населеними пунктами це 10 тисяч, тобто в одному сантиметрі 100 метрів. В генеральних планах населеного пункту це один 5-тисячний, але воно зроблено як 2000-ка. Ми можемо на цьому потім далі працювати. І ті населені пункти, які війшли, зараз кажуть так, все одно повинен бути генеральний план кожного населеного пункту, але він повинен вирішуватися яким чином. Якщо це прогресивний якийсь населений пункт, який має право існувати і далі, то розробляється генеральний план в повному об'ємі, платиться повна, так сказати, вартість цього і розробляється. Якщо у вас є якісь населені пункти, які мають генеральний план або не мають генеральний план, або є якісь там проблемні питання саме в цьому населеному пункті, то це може бути схематично розроблений генеральний план і виділені лише ті території, на які є проблеми. І там зроблено детальний план території. Значить, на сьогоднішній день було в першому читанні прийнято цей 2280. Зараз нам якраз ми на подали, я не встигла його забрати, тому що дуже важко знайти, що там повиправляли. От, і нам дали на зауваження, і ми до четверга повинні надати свої зауваження. В чому ще відмінність того документу? Цей документ комплексний,